Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні була важка ніч, особливо у киян. Росіяни здійснили чергову масовану атаку проти нашої столиці, били балістикою. Неймовірно велика кількість балістичних і не тільки ракет летіла на Київ. Постраждали цивільні об'єкти, Лук'янівське метро. На жаль, одну людину вбили. Є також і поранені. Перехід зазвичай використовували як укриття люди, які просто не встигали добігти до метро. Ну і в той момент вони теж були там. Ось така вирва зараз на місці. Російські мерзоти також на Сумщині атакували реабілітаційний центр для дітей та дорослих із інвалідністю. На Запоріжжі росіяни вдарили по пасажирському потягу, постраждала провідниця. І усе це нам із вами нагадує, що Росія не зупиниться, що Росія прийшла сюди вбивати нас усіх, незалежно від того, які ми хороші чи погані українці, які у нас погляди тощо. Російська Федерація збирається і далі захоплювати наші міста і вбивати наших людей, тому її потрібно зупинити. Але для того, щоб Україна мала шанси вистояти у цій надзвичайно важкій війні, ми повинні діяти асиметрично. Ми не можемо відповідати росіянам, наприклад, тим, що вони поставлять ікс кількість людей проти нас, і ми маємо виставити стільки ж, тому що у нас просто банально менше людей. Ми маємо діяти із розумом, розвивати нові технології. І саме тому останніми днями в Україні тривають масштабні протести. І саме тому люди виходять на вулиці і вимагають повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони України і відправити у відставку Сирського, генерала, який, власне, був одним із, я не побоюся сказати, факторів тієї політичної кризи, військово-політичної кризи, яка сьогодні виникла в нашій країні. У той самий час, як треба було займатися суто війною і думати про те, як зберегти якомога більше наших людей, Сирський не рахував жодні втрати і займався інтригами, в тому числі проти Михайла Федорова. Тож люди, усе розуміючи, вийшли на протести. І це дуже великі акції на підтримку міністра оборони. Я ніколи не бачив, щоб раніше люди виходили на підтримку будь-якого міністра. І я дякую за те, що ви долучаєтеся, дякую за те, що ви виходите. І з вами у нас є надія на краще. Ви просто неймовірні люди. І я хочу від всіх військових, які зараз на фронті і не змогли приїхати, подякувати вам. Щиро подякувати, що ми знаємо, що тил захищений. Поки ми на передовій, у нас в тилу є свідомі українці, які обороняють нас в той час, коли ми обороняємо вас. На мітингу в підтримку Федорова. Що у нас яка ситуація? З одного боку міністр, який доказав свою ефективність, а з іншого головнокомандуючий, генерал пан Сирський, якого у військах називають м'ясником. До речі, у той час, як відбуваються дуже великі, напевно, найбільші протести за час повномасштабного вторгнення, і з кожним днем людей виходить усе більше і більше, є низка великих телеграм-каналів, мільйонників, які цю тему стараються ігнорувати. Навіть якщо вони пишуть про протести, то не пишуть, чому вони відбуваються і що люди вимагають. Ці телеграм-канали були причетні до атак на Михайла Федорова і працюють проти України. Якщо раптом ви на них підписані, або ваші друзі та знайомі підписані, то відпишіться. Не давайте їм можливостей більше вас дурити і не давайте їм заробляти, тому що вони заробляють на підписках, продаючи рекламу. Це, зокрема, телеграм-канал Труха і уся мережа каналів «Україна сей час», «Реальна війна», «Швидше всіх», «Україна онлайн», «Times of Ukraine» і ще декілька. Відпишіться обов'язково від них, а на мій канал, як у Ютубі, так і у Телеграмі, я вам рекомендую підписатися, щоб бути в курсі усіх актуальних подій. Там новин значно більше, аніж тут у Ютубі. Посилання лишаю в описі до цього відео.
За останні дні, поки ще головнокомандувач Сирський намагався бодай якось врятувати свою репутацію, якщо там взагалі є що рятувати. Ну ось і учора я дізнався, що зранку по бригадах розсилали розпорядження, щоб командири бригад записували відеозвернення на його підтримку. Завдяки розголосу вдалося зупинити цей абсолютний треш. Але сьогодні на підтримку Сирського виступив командувач ДШВ «Апостол», командувач військово-морських сил Неїж Папа і Ганна Маляр, колишня заступниця міністра оборони, а зараз вона, власне, і займається комунікаціями Сирського. А іще я забув сказати, що на підтримку Сирського і проти Михайла Федорова виступив Юрій Бойко. Обратите внимание на ситуацию. Когда уволили министра Федорова, то кто вышел на демонстрации? Военные же не вышли. Жоден військовий не вийшов. Жоден військовий навіть не написав жодного поста в інтернеті. Особливо я особисто не бачив того флешмобу, який влаштували військові. Не влаштували, коли вони посилали Сирського на 3 літери, тому що перестали боятися. Та і у Києві герой України, український воїн, також не виходив на підтримку Федорова. Точно. Вірте Бойку. Добрий день, мене звати Стоцький Владислав, я військовослужбовець бригади «Рубіж», старший лейтенант. Прийшов сюди з метою відстояти повернення міністра оборони Федорова на свою посаду. Зараз, коли Сирський, який провокував цю кризу в нашій країні, розуміє, що, напевно, у нього не дуже багато лишилося шансів втриматися на посаді, він почав чудити і карати військових, які виступили на підтримку протестів. Сергій Філімонов, комбат Вовків да Вінчі, учора отримав догану. У той самий час інші військові добровільно відмовляються від нагород, які вони отримали за підписом Сирського. Я не поділяю це, але поважаю їхню позицію. За перші дні протестів, на жаль, ми не чули реакції з боку української влади. Але учора, нарешті, президент України Володимир Зеленський сказав, що він почув український народ, почув людей, які вийшли на протести. І будуть зміни. І, звісно, я чую, що кажуть люди. Довго говорив сьогодні з Михайлом Федоровим, я говорив сьогодні також з Олександром Сирським. Рішення щодо армії будуть напрацьовані. Учора також і Михайло Федоров вийшов із комунікацією та написав: «Зміни обов'язково будуть. Ви мені дякували за мрію та дію. Від себе дякую за надію. Такої відповідальності не відчував навіть на урядових посадах. Дякую ветеранам та військовим за те, що тримаєте фронт і честь. Діалог є. Вірю, що все вдасться». І це дає надію. Це дає надію на реальні зміни. Це дає надію на те, що українське суспільство почують, але щоб його почули, довелося дуже гучно кричати. І люди не збираються припиняти протести, поки не буде кадрових змін, поки не повернуть Михайла Федорова на посаду міністра оборони, а Сирського не відправлять у відставку. Тому ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський, якого, до речі, також розшукували за те, що він пише пости і закликає до протестів, він написав, що сьогодні о 20:00 також на площі Франка у Києві та у інших містах варто виходити на протести із вимогою звільнення Сирського та повернення Федорова. Наразі ще зарано святкувати перемогу, але я хочу вам усе одно подякувати, дорогі друзі, за те, що ви виходите, за те, що ви демонструєте свою позицію, тому що ви і є опора нашої держави. Тому що ви показуєте, що наша держава досі демократична, що ми не перетворюємося на те, що зараз є на Росії, що ви не дасте перетворити українську армію на подобу російської. І це дуже-дуже важливо. І саме тому ми переможемо. Я у цьому твердо переконаний. До речі, учора Богдан Кротевич зробив дуже важливе, показове, я б навіть сказав, зауваження. Росіяни негативно реагують на те, що українці вимагають відставки Сирського, і дуже позитивно реагували на відставку Михайла Федорова. Вот, то есть Советского Союза он не знал и прочее, но это очень эффективный, конечно, управленец, на нашу беду. Ну что греха таить, без ханжества. Он достиг определенных успехов за последние полгода и вызвал у нас очень большую головную боль. Федоров очень много там различных таких инноваций ввел, которые, к сожалению, для нас являются тяжелым испытанием, которое мы сейчас преодолеваем. Вот, он на самом деле очень сильно изменил Министерство обороны, то есть вот все современные технологии, то, что сейчас востребовано, в последнее время происходило вот именно там. До речі, дорогі друзі, росіяни бояться повернення Михайла Федорова,
і русорізу. Тому я дуже рекомендую вам зараз зупинити це відео, натиснути на паузу, в описі до цього відео знайти реквізити та закинути будь-яку суму, навіть найменшу, на русоріз. Ну, смотрите, люди с картонками требуют на улицах Киева на площади Франка русореза, да? Продовження русореза. І давайте ми із вами поговоримо про те, чому ми не Росія і чому ми переможемо. За останні 2 доби Сили безпеки та оборони України здійснили нові масовані атаки на російські об'єкти. Наприклад, втретє було уражено Михайловську нафтобазу у Ставропольському краю. Вона гарно горить. Сюда, посмотрите, это в центре горит. У Ногінську Московської області було уражено нафтобазу. Учора вона також палала. Дуже красиво. Її довго не могли загасити. А ще у Тамбовській області, у місті Котовськ, прилетіло по складу Wildberries. Быстрее! Компанія Wildberries є найбільшим маркетплейсом так званої Російської Федерації. А у Тамбовській області були чудові наслідки. 7 человек погибли, 24 получили ранения в результате атаки украинских беспилотников на логистический центр в Котовске в Тамбовской области. Із Котовська Тамбовської області кадрів горіння було небагато, зате дуже багато чудових, красивих, неймовірних, я б навіть сказав, фантастичних фото із Московської області, міста Електросталь, де було уражено іще один логістичний комплекс компанії Wildberries. Подивіться на цю красу. Горит электросталь. Всех с добрым утром. Услышали хлопок. Да. Вот Андрюх. Посмотрите на эти тучи странные. Какой-то апокалипсис должен произойти. Одразу після цього росіяни почали масово ридати. Їм було байдуже, коли Росія починала війну проти України. Їм було плювати, коли росіяни вбивали українців і стирали наші міста із лиця землі. Але зараз у них трагедія. Насолоджуйтеся. Мы, походу, остались без штанов. Мы потеряли теперь огромные убытки. У нас сегодня сгорело товара на 12 миллионов рублей. На складах Wildberries в моей компании сгорело как минимум на 15 миллионов точно товара. За 10 минут сгорел бизнес, который строился годами. И убытки более чем на 30 миллионов рублей. Товар на 7-9 миллионов. За последнюю ночь я потерял 5 миллионов рублей. Ой. Товара было примерно на 1,5 миллиона. У нас сгорело товара на 17 миллионов. Сегодня я банкрот. Сегодня мы потеряли 12 тысяч товаров. Для нас это капец какой удар. Капець, який удар. За попередніми оцінками, збитки склали близько 100 мільярдів рублей. Це багато, але усе ще недостатньо, як і нашої з вами русофобії. Треба значно більше. Особливо приємно стало росіянам від того, що буквально за кілька днів до цієї атаки компанія Wildberries внесла правила до своєї публічної оферти, згідно з якою вона не буде платити ніяких компенсацій, якщо чуже майно постраждає або буде знищене внаслідок атаки БПЛА. После новой оферты, которую приняли буквально недавно, нам теперь никто ничего не должен, это чисто наши убытки. И никакой компенсации за это не будет. І поки росіяни плакали і намотували свої соплі на кулаки, тимчасово живий зрадник України і наш таємний агент «Нікому не кажіть» Юрій Подоляка записав відео, у якому повідомив, що насправді ця атака – це навіть на краще. Усе одно Wildberries не платила податки, ця компанія не дуже була потрібна на російському ринку, тепер стане навіть краще. І то нам на руку. Налоги они практически не платят. Не дают работать торговым сетям, которые платят в свою очередь налоги. Соответственно, если маркетплейсы начнут сбоить, люди, естественно, начнут больше покупать товаров именно на торговых точках. Для российского государства, в принципе, это даже неплохо. Это нам на руку. А значить, потрібно і далі атакувати такі об'єкти на так званій Росії. Повірте, там є іще що палити. Є навіть більші логістичні центри, аніж ті, що були знищені от буквально учора. Це легітимні військові цілі.
Зачем дроны бьют по складам Wildberries? Какой в этом военный смысл? Росіянин робить вигляд, що він не розуміє, чому ж це українські дрони атакували компанію Wildberries, але відповідь на поверхні, і її можна навіть знайти у інтернеті. Компанія Wildberries займається і військовою логістикою, постачає товари для російської армії, зокрема котушки для дронів на оптоволокні, елементи екіпірування та не тільки. І це по-перше. А по-друге, росіяни просто не врахували, що Україна може почати відповідати на те, що Російська Федерація влаштовує у нас, Україні. Тому що за останні місяці російські виродки почали навмисно бити по логістичних хабах Нової пошти. Я вже навіть не буду казати про удари по складах із електронікою. От тільки по Новій пошті прилітає останнім часом регулярно. І Скабєєва це виправдовувала. Сегодня ночью украинская тыловая инфраструктура полыхала от Днепропетровска до Киевской области. 2 крупнейших грузовых терминала новой почты в городе Новомосковской, Кривом Роге прекратили существование. А зараз, коли прилетіло у відповідь, то росіяни почали просто нити. І ми із вами часто сміємося із того, що вони не усвідомлюють, що ж відбувається, які причинно-наслідкові зв'язки. Я маю на увазі те, що у них там усе горить, тому що Російська Федерація почала війну проти України і не збирається її припиняти. Але насправді дуже багато росіян чудово усвідомлюють, що відбувається. І чудово знають, що треба просто припинити війну проти України. Очень много людей в нашей стране, среди которых есть и крупные предприниматели, и даже вот те самые олигархи, о которых ты говорил, понимают бесперспективность проводимой сегодня Путиным и его командой политики. Росіяни зараз отримують величезні кризи. У них є економічна криза, паливна криза, зараз оця ситуація із логістичними хабами. Але що вони роблять? Нічого практично. Максимум вони пообурюються у інтернеті і не вдаються до жодних реальних дій. В той час, коли українці, якщо бачать несправедливість відверту, вони виходять на вулиці. Вони не бояться боротися за свої права і за майбутнє своєї країни. А росіяни усього лиш ниють. І все. Рыдаю сегодня весь день. Не могу остановиться. В электросталь. Извините меня. Я не знаю, что мне делать. І саме тому я переконаний, що попри усі негаразди, які зараз у нас є, Україна усе одно переможе. На жаль, у нас крадуть часто наші шанси на перемогу або значно її віддаляють, але поки є ви, поки ви боретеся, надія усе ще залишається. А для того, щоб у росіян не лишалося жодної надії, треба зараз бути у війську або для війська та задонатити на русоріз. Нам потрібен русоріз, нам потрібен русоріз, нам потрібен русоріз. Русоріз! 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 Я дякую вам за те, що поки військо захищає вас, ви захищаєте військо. Я дякую вам за вашу небайдужість. І я дякую вам за те, що завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 165 нових FPV. Вітаємо, товариство! Ми бійці батальйону безпілотних систем «Корсар» 38-ї окремої бригади морської піхоти. Дякуємо чудовій спільноті Стерненка за партію секретних русорізів. Також сьогодні ювілей засновника української гельсінської групи, дисидента Миколи Матусевича. Вітаємо, бажаємо здоров'я та перемоги. Пан Микола якось сказав, що нічого героїчного не робив, просто займався тим, до чого тяглася душа, боронив людську гідність. На підтвердження своїх слів не просив помилування у катів, не шукав слави чи влади після розпаду Совка. Ви розвалили Совок, а ми поховаємо Росію. Дякуємо за приклад гідності для наслідування. Принагідно дякуємо пану екс-міністру Федорову за роботу, бажаємо успіхів в усіх починаннях. У Верховній Раді бажаємо захоплюючих канікул. Усіх українців закликаємо, будьте гідні та незламні, як Микола Матусевич. Слава морській піхоті! Вірний завжди! Вітаю звод ВПРК 93-ї бригади, вкотре отримали суттєву допомогу у вигляді 30 FPV на оптоволокні і класного БЧ для московитів. Щиро вдячні спільноті Стерненка і самому Сергію В'ячеславовичу за допомогу у боротьбі з окупантами.
Закликаємо донатити на Росаріс, тому що дронів, як і патронів, багато не буває. Слава Україні! Героям слава! Висловлюємо велику подяку фонду Сергію Стерненку та кожному, хто підтримує збір і допомагає війську за передані дрони Росаріс. Константинівський напрямок – це щоденна боротьба, де техніка вирішує багато. Завдяки вашій підтримці наші екіпажі отримали більше можливостей для виконання бойових завдань. Кожний Росаріс – це очі, точність і перевага наших воїнів на полі бою. Ваша допомога напряму посилює підрозділ і наближає спільну перемогу. Дякуємо за довіру та підтримку 28-ї ОМБР 3-го механізованому батальйону. Працюємо далі. Слава Україні! Героям слава! Висловлюємо подяку спільноті Стерненка від 71-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, а саме роти безпілотних систем, за наданих 20 сучасних FPV-дронів русорізів, а також своєчасну підтримку, завдяки яким ворог отримує удари там, де не чекав. Ваша допомога – це знищена жива сила та техніка ворога і збереження життя наших бійців. Цінуємо, що ця допомога надійшла саме тоді, коли вона була необхідною. Працюємо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Героям слава, дорогі друзі! Борітеся і поборете. Усе у наших із вами руках. Я твердо переконаний, що ми із вами переможемо, але для цього потрібно ще дуже багато зробити.